зоопарку французького міста Руаян вилупилися з яєць рідкісні західноафриканські крокодили. Малюки трохи більше як 20 сантиметрів завдовжки і 50 грамів заважки. Народжувались вони під пильним наглядом працівників звіринцю. Одне за одним світ побачили 20 маленьких плазунів. Цей вид наразі під загрозою зникнення. На крокодилі полюють через шкіру, м'ясо і жир, який використовують у виробництві ліків.